Чи обов'язково при утепленні екструдованим пінопластом фундаменту пінопласт класти на клей, чи можна на клей піну фундамент рівний? Немає значення. Для того, щоб наклеїти пінопласт на фундамент, ми можемо з вами використовувати декілька варіантів клею. Правило рівна поверхня, воно і обов'язково крізь. Тобто можна бетон підшліфувати, підшпаклювати, підштукатурити. Але якщо товстий шар, то краще дати висохнути гарно. Ось, і потім ми з вами що робимо? Ми обов'язково робимо бітумну ґрунтовку і потім можемо робити обмазку бітумом. Це тоді, коли тут ґрунт, тут нема підвалу. Зрозуміло, да? Тобто звичайний фундамент. І ось на бітум ми вже можемо клеїти клей пеною або використовувати клей на основі бітуму. Є спеціальні клея, котрі як чорна мастика, вони навіть дуже-дуже густі. Ми їх трошки підігріваємо, як під плівку кладемо. Тобто, ну, влітку ставимо ці відра, ось там, і прозорою пливкою накриваємо, щоб був тепляк, щоб вони трошки розігрілися, щоб було простіше з ними працювати. Ось. І потім ми наклеюємо з вами утеплювач на бітумну мастику. Останні роки ми зазвичай використовуємо ці клея, тому що цей клей, він вологу не напитує, тому що клей пена, він все ж таки парапроникний і може напитувати вологу. Ну, а бітум к бітуму гарно приліпає, к пінопласту теж гарно приліпає. Але все ж таки, наприклад, компанія Церазіт на своїх вебінарах сказала, що так, їхня клей пена теж клеїться до бітуму, до гідроізоляції.